Вітаю. Що тільки не робить Росія для перешкоджання отримання Україною сучасного озброєння. І емісарів на Захід засилає, і руйнує логістичні шляхи, і блокує порти, знищила наші аеродроми, а озброєння все надходить та надходить, наближаючи оголошення чергової доброї волі країни-терориста. У своєму палкому бажанні заблокувати постачання Україні західної зброї, Росія започаткувала чергову інтенсивну кампанію дезінформації проти України, ЄС та НАТО, заявляючи про контрабанду зброї, що постачається союзниками, що їх пропагандистська машина тільки не вигадувала, і джевеліни ми контрабандно вивозили, і два Цезаря росіянам продали, і хаймерси вони вже наші знищили, бо ми не можемо їх зберігати. Цей низькопробний ширпотреб може задовільнити хіба що зомбовану біомасу, бо будь-яка притомна людина не розуміє, як можна віддати зброю, яку отримав для захисту своєї домівки. Звісно, ці кремлівські казочки вже визнані у світі частиною масової чергової пропаганди Росії. У ЄС моніторять і контролюють зброю, яку надають країни-члени Євросоюзу та НАТО Україні, використовували за призначенням. Представники НАТО ЄС та Сполучених Штатів заявляють, що у них немає причин не довіряти уряду України і що за інформацією цих інстанцій та країн, які постійно відслідковують постачання та використання західної зброї, все озброєння вчасно потрапляє на фронт та використовується за призначенням. Натомість на території Молдови і дійсно створили моніторинговий центр, але, як заявлено, не через претензії чи недовіру до України, а виключно як запобіжний захід від контрабанди зброєння криміналітету у поствоєнний період, що спостерігається після всіх війн. Тобто це такий застережний захід на майбутнє. Міноборони України розповіли про три рівневу систему контролю за рухом та використанням озброєння. В Євросоюзі заявили, що інформація про контрабанду української зброї, яку її поставляють союзники, є інтенсивною кампанією з дезінформації, яку започаткувала Росія. Такої ж позиції дотримується і НАТО. Світ все більше закривається від російської відвертої брехні, блокуючи віщання пропагандистських каналів Кремля, що сіють лише ненависть та ворожнечу. Нещодавно навіть влада Туркменістану заблокувала доступ до сайтів російських пропагандистських ЗМІ. Наприкінці травня деякі російські державні телеканали припинили мовлення і у Киргизстані. Росія вже програє на інформаційному фронті, і це тільки розминка перед програшем Україні на полі бою, що однозначно буде. Бо до нашої перемоги ми всі разом щоденно наближаємось, і до цієї перемоги ми ще на один день стали ближче.